У Таїланді день слонів. У місті Аюдхая для них влаштували справжній банкет. 60 величезних тварин посадили за столи з фруктами. Головна робота слонів під час свята – дозволяти людям про них піклуватись, жартують організатори. День слонів у Таїланді проводять майже 20 останніх років. Так місцеві жителі вшановують тварин і намагаються привернути увагу до їхньої жорстокої експлуатації.